вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Психологія». Сьогодні ми поспілкуємося про те, як піклуватися про психічне здоров'я під час війни. Детальніше про це нам розповість психологиня Ірина Штих. Добрий день, вітаю вас. Добрий день. Отже, тема доволі складна та цікава, тож давайте розпочнемо з головного. Поясніть, будь ласка, що таке психічне здоров'я? Психічне здоров'я – це складова здоров'я взагалі. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, здоров'я – це стан повного фізичного, духовного, соціального благополуччя людини, а не тільки відсутність вад чи хвороб у розвитку. І тому психічне здоров'я є складовою. Крім того, що воно передбачає і стан фізичного здоров'я, так, що мається на увазі, коли ми говоримо, так, що людина є психічно здоровою? Що вона усвідомлює і відчуває своє «я», якби ідентичне, свою цілісність, свою безперервність свого буття, зв'язок в собі між минулим, теперішнім, майбутнім, що це одна і та ж людина. Так? Це критичність по відношенню до себе і по відношенню до своєї діяльності. Так? Людина усвідомлює, що вона робить, критично до цього ставиться. Так? Наприклад, при деяких психічних захворюваннях людина не критично відносить, вона не бачить себе зі сторони, що вона робить, чи це відповідає соціальним нормам, так? Чи етичним нормам. А людина психічно здорова це бачить і може звернутися по допомогу, якщо таке є. Психічне здоров'я передбачає якби планування свого майбутнього, бачення свого майбутнього. Так? І це те, що має велике значення зараз в нас, так? Через ситуацію, через стан військовий, через війну в нашій країні. Дехто може втрачати цю надію, перспективу, що буде, так? Оскільки ми живемо в ситуації невизначеності. Але тим не менше, так? Ми можемо бачити ближче майбутнє. Так? Ближче майбутнє – це і через 5 хвилин. Це і сьогодні в день, і сьогодні ввечері. І це ми можемо спланувати, так, в більшості випадків. Або наше майбутнє в далекій перспективі, так, уже з перемогою, яке наступить, як воно буде. Ми можемо планувати, можемо проєктувати. І це проєктування, бачення майбутнього, це також є ознакою психічного здоров'я. Також здатність адекватно реагувати на якусь ситуацію. От стресову ситуацію, да? Стрес може погіршувати стан нашого психічного, чи ще поняття психологічне, ментальне здоров'я. Так? І наскільки ми відповідно реагуємо на стрес? Чи занадто сильно, чи недостатньо? І це теж наша психіка перебуває в стані стресу в такому трошки специфічному стані, коли ми не можемо дати адекватну відповідь на цей подразник. Так? Або надто хвилюватися, або не зреагувати на якісь ознаки, які нас попереджають про небезпеку. І також психічне здоров'я передбачає те, що ми можемо змінити своє ставлення, можемо змінити свою поведінку відповідно до ситуації. Тобто зовсім не обов'язково, якщо в мене такі принципи, ось строго такі принципи і правила, я там помру, але я їх не зміню. Так? Ну, якщо це не йдеться там про якісь моральні, загальноприйняті, так, етичні норми. Ми можемо змінити поведінку, змінити своє ставлення, ми можемо адаптуватися. Тобто дуже-дуже так загалом психічне здоров'я – це про адаптацію і про те, як ми себе почуваємо і як ми можемо нормально жити та все-таки зберігати якусь норму в ситуаціях навіть дуже складних. Як ми можемо дбати та піклуватися про своє психічне здоров'я? Ну, так же, як і про фізичне, розуміти, що це потрібно робити. І якщо в комфортних якихось умовах, так, нібито все само по собі відбувається, так? Але в складних умовах, а ми живемо в складних умовах, так, щоденних, стресових, загалом в екстремальних умовах, вже довготривалих, так, тому що є стрес короткочасний, як реакція короткочасна, а є довготривала, коли це хронічна. Таке переживання неблагополуччя, і це може викликати певні зміни і в поведінці, і в наших думках, і в емоціях. От. І тоді перше, це потрібно, звучить так, полюбити себе, так, скажімо, і турбуватись про себе точно так же, якби ти турбувався про свою близьку людину, яка знаходиться в складній ситуації, чи про свою дитину, так,
піклування. Є таке, ну, кожен там до різних конфесій відноситься релігійних, а є таке поняття, зараз скажу, гавайська молитва. Вона звучить так, чотири, не знаю, чи ви чули, чотири таких, такі дії, деякі ти можеш зробити, піклуючись і про себе, про іншого. Це вибач, та, мені шкода, дякую, люблю тебе. І якщо ми щось не так зробили, чи не так себе повели, якби ми, може, хотіли, чи щось не так сталося, ну, можна бути добрішим до себе. Тому що ситуація така, що ми не завжди даємо, ну, правильну відповідь, скажімо, на те, що сталося. От, це як піклувати? Піклувати, пам'ятати. Якщо ви помітили за собою, тобто якщо збережена критика, да, по відношенню до себе, і ви помічаєте, що ви вже в стані перевтоми, що ви не можете піклуватися так, як ви до цього звикли, про себе, про своїх близьких, так? Навіть, ну, елементарні якісь такі дії в своєму житті, то потрібно звертатись по допомогу. Зараз є дуже багато фахівців, психологів, так? І в поліклініках, лікарнях, в волонтерських якихось центрах, так, онлайн психологічна допомога. Є багато можливостей. Тому, якщо тільки помітили, та, як правило, кожен пробує спочатку сам з цим справитися, впоратися. Але з часом, якщо не вдається, якщо ви бачите, особливо коли втома, коли порушений сон, коли порушена харчова поведінка, так, споживання їжі не за потребою і необхідністю, а дуже під впливом емоцій, так, переїдання чи недоїдання. Сон, важко заснути, прокидаєтесь, не можете спати. Коли конфліктні ситуації виникають на роботі, так, в стосунках, і ви бачите, що їх забагато, так, ви можете оцінити, що щось не так, та, ви не є в порядку. Тоді треба шукати вихід, шукати собі допомогу і не соромитись, не боятись просити про допомогу. Тому що краще, ну, профілактика – найкращий спосіб, так, лікування. І психогігієна, і психопрофілактика також є дуже важливими. Оскільки складна ситуація у всіх, і хто залишився в країні, хто виїхав, і хто з сім'єю, і хто в розлуці, складно всім, складно по-своєму. Так? І якщо вже бачимо, що не справляємося, тоді шукаємо допомоги. Тобто дбаємо про себе. Так? Якщо в нас щось болить, ми йдемо до лікаря. Ну, пробуємо спочатку своїми методами, так? Але йдемо до лікаря. І так же ж тут є фахівці, і з психічного здоров'я, да, кажемо більш так гарно, і з ментального здоров'я, так, які запропонують допомогу, і це ефективно, і це нормально, і це потрібно робити. Що ви порадите робити в стресовій ситуації, яка трапилася раптово в нашому житті? Ну, стрес – це взагалі реакція організму на події, так, які раптові, неочікувані, які дуже сильно вплинули на нас, так, можливо, на які ми дали занадто велику таку реакцію. Ну, стрес, починаємо з того, що стрес – це, в принципі, нормально. Так? Це такий загальний адаптаційний синдром, який мобілізує резерви наші сили, так, організму на боротьбу із якоюсь, ну, подією, подразником, який стався в нашому житті. Походження терміна таке більш фізіологічне, але ми маємо на увазі зараз якби психологічний стрес. Так? Ну, перша реакція завжди десь непередбачувана, і навряд чи ми можемо дуже сильно на неї вплинути. Так? Але наступає друга реакція. І тут дуже важливо, чи ми пережили якось цю подію, так, і далі ми займаємося, ну, буденними нашими справами, чи вона застрягає і стається реакція більш довготривала. Є, ну, скажімо так, техніки, вправи такої опанувальної поведінки, як можна себе зразу трошечки, так, привести в норму. Якщо це трошки затягнулося, то тут другі методи. Ну, це взагалі, звичайно, треба консультуватися і потрібно звертатись по допомогу. Але що ми можемо самі зробити, от,
скажімо, ну, нема там психолога поруч, так? Чи немає можливості, чи взагалі ця думка поки не приходить нам в голову, що треба звернутися до фахівця. Насамперед, ну, є такі дихальні практики, дихання. Можливо, хто там десь якихось гідних практикує, да, методиках це знає, вдих-видих. Це теж, якщо водорізка якась подія, нам треба швидко себе взяти в руки і діяти далі, да, ми не можемо відкладати, ну, щось трапилось, допустимо, з рідними, так, і ми мусимо реагувати. Організм взагалі сам реагує вчасно, да, це або активність, ми зараз щось робимо, рятуємо когось, надаємо допомогу, так, чи ми уникаємо цього, ми втікаємо. Є таке поняття «втікай або борись», да, «будь активним». І ну, це автоматично включається, ця реакція в кожного. Залежить дуже також від типу особистості, як ми в принципі реагуємо. Так? Хтось починає активно боротися, і тут не треба нічого додаткового. Психіка знає, що вона робить. Так? Або людина уникає або втікає від цієї ситуації. Біжить, та? Бий або біжи. Є таке ще поняття, вів американський фізіолог Кеннон, а потім розробляв таку теорію стресу Селіє. Як це все відбувається на фізіологічному рівні. А є ще реакція, коли людина завмирає, і вона ну, от не може. От як в тварин є, да, імітують, ніби загинула пташка, і її там ніхто не рухає. От, і те саме от, таке еволюційно склалося, що люди теж можуть так реагувати. І от коли людина завмерла внутрішньо, да, ніби заморожена, ніби нічого не відчуває, от каже, я нічого не відчуваю. Це може бути в гіршому стані, як ступор, може бути в такому більш легкому стані, але також якби втрачається відчуття, втрачається зв'язок з реальністю. Так? Це не зі мною відбувається. Це вже досить важкий такий стан, тому що активність ми все-таки відрефлексовуємо, і організм там певні гормони, пов'язані з стресом, або які виділяються в стані стресу. Кортизол, адреналін, і гормональна наша система нервова, вона реагує. А якщо ми от, якби заклякли, так? Це гірше для нас, тому що немає реакції. І це може мати гірші наслідки. І тут уже от в цьому випадку, якщо ми десь себе готуємо, а ми всі тепер маємо трошки себе готувати, да, жити в цій стресовій ситуації, цікавитися, що ми можемо зробити. Тут важливі такі техніки заземлення, вони називаються, коли ми маємо знайти зв'язок з реальністю, що ми тут і зараз. Так? Це навіть такі прості, ну, називаємо їх техніки, да? Що ми стоїмо на землі, попробувати так ногами опертися на підлогу чи на землю, та на ґрунт, залежно де ми знаходимося. Так відчути, що я є, ну, є живим тілом, да, яке реагує хоча б на те, що це. Дихання також, вдих-видих, подихати усвідомлено, не автоматично, так? Тому що дихання регулюється і вегетативною нервовою системою, так і соматичною. Ми можемо впливати на дихання. І таким самим от, знайти щось, на що ти можеш вплинути, над чим ти можеш мати контроль. Тому що часто реакція на стрес – позбавляє нас контролю. Ми розуміємо, що ситуація, яка не контролюється. І це дуже шкідливо для, ну, нашого стану. І знайти хоч щось, що ти можеш контролювати. Значить, я тут, так, я оперся, я маю на що спертися, чи я, якщо сижу, так, я можу відчути, що я тримаюся за щось. Це називається заземлення. І також те, що я можу дихати, я, якщо дихаю, я живий. Так? І вдих-видих. Вдих коротший, видих довший. Коли ми довше видихаємо, ми тим самим стимулюємо нашу парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за спокій, розслаблення і за те, щоб взяти себе трошечки в норму. І це вдих через ніс, видих через рот і довше. Ну, можна рахувати там на рахунок 5 ми вдихаємо, на рахунок 7 ми видихаємо. Є різні такі, ну, скажімо, варіанти дихальних практик. Наскільки це можна згадати в ситуації стресу? Це вже питання. Це вже питання. Тому що, ну, зрозуміло, залежно від інтенсивності фактора стресового, від того, теж ж має значення особистісний такий
ну, скажімо, особистісна організація, як ми, в принципі, реагуємо на стрес, так, хто як, хто емоціями, хто саме отак замирає, не реагує, але через якийсь час це буде проявлятися. Uh-huh. Модна тема про ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Може бути, не може бути, дуже все індивідуально. І тому, якщо ми живемо в такій, скажімо, нестандартній зараз ситуації, ми десь маємо шукати цю інформацію. Як мені вберегти своє психічне здоров'я, як мені вберегти себе. Так? Якщо це людина, яка чекає, якщо жінка, допустимо, яка чекає свого чоловіка з фронту, да, вона теж, це тяжка ситуація, але вона має бути збережена, то він прийде, він хоче так вернутися також в нормальну сім'ю. Ну, окрема тема – це самі військові, да, це працюють, є так система військових психологів, тому що там теж своя специфіка допомоги. От, і теж досить складна. Ці речі зараз дуже такі, ну, актуалізовані, підготовка психологів до роботи із військовим, до тих, хто повертається із зони дій. Це також, от кожен подбає про те здоров'я. Я мушу сам про це подбати. Я мушу потурбуватися про себе, тому що життя продовжується, потім відповідальність багатьох людей за свою сім'ю, за батьків, за дітей. І от і ще турбота про здоров'я своє ментальне – це те, як ти взагалі живеш щоденно, як ти організовуєш своє життя, як ти справляєшся з буденністю, з буденними справами. Наприклад, ти не знаєш, от що зараз робити, а реакція – активність. Ти можеш піти, це було в одному такому старому фільмі, що ми будемо зараз робити. Я йду, приготую сніданок. Розумієте? Будь-яка активність. Я приготую сніданок, я там поготую домашню свою тваринку, я помию посуд, та, хоча б та реакція включитися в реальність, вернутися до цього. До речі, наша в стресі, що страждає, коли стрес, та, і ви кажете, що робити. Добре ще розуміти, що відбувається, тому що страждає наша лобна кора. Та частина великих півкуль, яка керує нашою діяльністю, mm-hmm. такою свідомою, так? От, яка, власне, відповідає за психічне здоров'я загалом. Під впливом стресу і тих речовин, які виділяються в нашому організмі в стресі, вона трошки працює не так, як в нормі вона би мала mm-hmm. працювати. Та? І підкіркові ці такі, підкіркова регуляція та є більш домінуючі, вона послаблює лобну. І тому ми можемо приймати неправильні рішення. Ми можемо трошечки мати погіршену пам'ять. Гірше, от хто в стресі, каже, і зараз багато людей жаліються, що в них стала гірша пам'ять. Вони гірше запам'ятовують, що вони роблять якісь дії, які раніше вони не робили. Ризик, ризикована поведінка стає більш такою явною. Да? Люди можуть швидко вести машину, не, ну, елементарно навіть не користуватися пасками безпеки, переходити вулицю неуважно. Тобто всі ці речі стаються під стресом. І тому ми от маємо знайти, що ми контролюємо. Звичайні дії, тому що психіка знаходиться в такому автоматичному режимі. Так? І нехай от певний час, поки ми з цього не вийшли, нехай буде так, нехай буде звично. Uh-huh. От. А далі вже будемо дивитися. Ну і, звичайно, якщо потрібна допомога, то потрібно звертатися. І от як ми можемо відновлювати свою душевну рівновагу? Можливо, якісь універсальні поради, які підійдуть кожному? Про відновлення говоримо тоді, коли перша стадія якась реагування на стрес прийшла. Так? І нормалізувався більше-менше стан, події. Так? Відновлення, угу. до речі, це зараз теж дуже актуальна тема. Є ще такий термін психології, який ми взяли з технічних наук, резильєнтність, угу. це відновлюваність. Та? Оце, власне, напевно, те, про що ви питаєте, як відновлювати. Тому що і ще є термін ресурси, яким ресурсом ми можемо скористатися. Повнитися, так. Можна розглянути, які вони є, а для кожного, кожен собі вибирає. Угу. Тощо. Звичайно, це нормалізація взагалі режиму дня і свого фізичного стану.
Це турбота про своє харчування, сон, роботу, відпочинок. Це має чергуватися. Тобто такі звичні справи, турботи про себе, як про фізичне здоров'я. Так, це спілкування. Взагалі, в ситуації стресу і після стресу дуже важливий зв'язок з іншими людьми. Та й то, як ти відчуваєш себе в соціумі. Тому що якщо реакція або захисний механізм такий, що людина ізолювалася, то це не конструктивний механізм реагування. От, якісь зустрічі з друзями, з рідними, підтримання зв'язку. Це на нашу психіку людську діє дуже гарно в ситуації складні. Так? Це наші цінності, якісь, яких ми дотримуємо. Так? В когось релігія, в когось мистецтво, в когось певні принципи, так, яких він дотримує і які його тримають в цьому, так, в цій ситуації відновлення. Є дуже і популярні зараз методи арт-терапії, терапії мистецтвом, так, коли ти відволікаєшся і ти якийсь певний час твориш, так, що таке арт, так, це продукт якийсь, ти щось створюєш. Ти створюєш і ти цей процес знову ж таки контролюєш, ти це можеш. Тому що в ситуації стресу в нас часто буває таке відчуття, що ми нічого не можемо. Ми не впливаємо, ми безсилі, ми не спроможні. Це дуже погані думки і відчуття для нас. І щоб це підняти в собі, да, самооцінку, от, повернення свого відчуття ідентичності, так, я існую, я щаслива людина за будь-яких обставин. От методи такого мистецького спрямування, да, арт-терапевтичні, також дуже допоміжні. Ну, спорт, фізична активність, це взагалі насамперед, коли ми говоримо, тому що це відчуття нашого тіла, тіло взагалі наше. Це такий, ну, можна сказати, інструмент, також за допомогою якого ми можемо долати стрес і допомогти собі в ситуації стресу. Якщо ми не можемо вплинути на політичну ситуацію, на ситуацію в світі, на погоду, так, ну, не можна, не подобається нам дощ, ну, що ми можемо з цим зробити? Влаштовуємося. Так, але ми використовуємо парасольку, так, чи сидимо, п'ємо каву і дивимося на дощ через вітрину, і воно романтично. І точно так же з усім ми можемо знаходити. Кожен собі, кожен має, ну, якісь свою схильність. Хтось любить майструвати, хтось хоче зараз весна поратися в землі, так, і це теж фізична активність є дуже важливою от, в плані відновлення. Мистецтво, фізична активність, турбота про когось, спілкування, зв'язок із іншими людьми, так, міжособистісне спілкування. Ну, не втрачаємо свого місця в суспільстві, скажімо так. Це дуже важливо також. От, якісь індивідуальні свої такі захоплення в кожної людини. Це важливо. Дякую вам за цю цікаву розмову. Дякую вам. На цьому у мене все. Сподіваємося, інформація була для вас корисною. На все добре.